Більше як півроку на кредитній дієті. Україна чекає на транш від МВФ у майже $1.5 мільярда. Ці гроші ми мали отримати ще у 2020-му, а до кінця цього року сума мала подвоїтись. Але, перефразовуючи приказку, Вашингтон і нині там, а ми без грошей. Кілька місій фонду закінчилися нічим, бо Україна так і не виконала обов'язкового пакету реформ. Не запрацювала Вища рада правосуддя, немає закону про НАБУ, не скорочено дефіцит бюджету. Та й ручне регулювання ринку газу стало ще одним стоп-краном. Деякі економісти переконували, кредити не панацея, виживемо і без них. Але вже навіть міністр фінансів визнав, Україні стає некомфортно від такого довгого кредитного голодування.